Зняття всіх надбавок за класне керівництво, за перевірку зошитів, за оплату кабінетів, а найголовніше – це за стаж педагогічної праці. Олександра Соляр, вчителька однієї зі шкіл Тернопільщини, приїхала до Києва виступати проти поправок до закону про загальну середню освіту, що запропонували у партії «Голос». Відповідно до них, вчителі не отримуватимуть надбавок за додаткову роботу, як то класне керівництво чи перевірка зошитів. Без надбавок? 5 тисяч. А з надбавками? Якщо за надбавки, то до 7 тисяч доходить. Невдоволені мітингарі пропозицією запровадити 40-годинний робочий тиждень. Вчитель має мати вільний час для того, щоб підготуватися до наступних уроків, до наступних якихось свят шкільних, які вчитель теж проводить на сьогодні. Проти цієї норми виступила і міністр освіти та науки. На тепер, відповідно до трудового законодавства, вчителі належать до категорії працівників, які мають скорочений робочий час – 36 годин на тиждень. З них тільки 18 годин обов'язково відводяться для навчального процесу. Решта 18 – це підготовка до уроків та олімпіад, класні години та перевірки зошитів. Інна Совсун – нардепка від партії «Голос» та член профільного комітету. Ось як пояснює саме цю зміну. Наша мета цією правкою було чесно визнати весь обсяг роботи, який вчителі виконують. Нам не йдеться про те, щоб збільшити кількість уроків, які вони читають. Але ми хочемо чесно сказати, що вчителі працюють більше, ніж 18 годин, які вони відчитують уроки. Та, що вчителі насправді готуються до уроків, перевіряють домашні завдання, виконують багато іншої роботи. Так, за словами Совсун, головна мета – збільшити зарплату вчителям без урахування надбавок. Каже, нині в середньому освітяни мають 7300 гривень. Вони ж пропонують 8 тисяч. І це для тих, хто тільки прийшов працювати до школи після університету. Водночас голова комітету Сергій Бабак каже, поки що до пропозиції «Голосу» не дійшли. Втім, і підтримувати їх не буде. Ми послідовно виступали і виступаємо за те, щоб піднімати заробітні плати вчителям. Мені не подобається, в принципі, система надбавок як така. Але потрібно запропонувати щось інше. Я не проти відмінити всі надбавки, як коли вчитель буде отримувати достойну заробітну плату. В будь-якому разі наша задача зробити комітетом таким чином, щоб вчителі, не дай Боже, борони Боже, щоб вони не почали отримувати менше. До мітингарів з Верховної Ради вийшов очільник «Голосу» Святослав Вакарчук. І я особисто виступаю перше за те, щоб нарешті зарплата вчителів відповідала закону і Конституції. Під час його промови освітяни вигукують «ганьба» і обіцяють, якщо поправки підтримають, знову вийдуть на протести. Олена Блізнякова, Дар'я Кінша, Віолета Карлащук, Владислав Тягун та Ігор Якубчик. Новини на Суспільному.